світі існує багато порід морських свинок. Найрідкісніша з них – скіні. Такі свинки зовсім не мають хутра та потребують особливого догляду. Голомоза свинка Піч – кумир мільйонів. А все тому, що хазяїн заморської хрюшки плете для неї різнокольорові светрики. В її колекції понад 100 светрів та іншого модного одягу. Вона залюбки позує перед камерою. За модними дефіле чарівної Пічі слідкують як прихильники моди, так і домашніх тваринок. Навіть морська свинка може бути зіркою подіуму.